Нагадуємо слухачам, що багаторічна традиція 26 квітня о 0:23 збиратись біля пам'ятного знаку героям Чорнобиля не відміняється, навіть у військові часи. Так, комендантська година залишається в період з 22 по 5 ранку, але в період саме ночі пам'яті вона буде працювати в послабленому режимі. Це означає, що з собою треба мати документи, їх можуть перевірити. Але це означає, що ви можете прийти і вшанувати пам'ять наших героїв-ліквідаторів саме о 0:23, як ми робимо це зазвичай, вже більше 35 років, взяти квіточки і покласти їх до нашого монументу чорнобильців.